З нагоди 94-ї річниці з дня створення Західноукраїнської народної республіки у четвер, 1 листопада, у приміщенні Державного архіву Тернопільщини відкриють виставку документів, присвячених листопадовим подіям 1918 року. О 13-й годині 1 листопада розпочнеться урочиста хода від Майдану Волі до Миколинецького кладовища, де біля меморіалу українським січовим стрільцям відбудеться панахида. Захід організовує товариство «Меморіал» імені Василя Стуса та обласна спілка політв'язнів та репресованих. Передбачені в цих школах відповідні години, історичні уроки, виставки в музеях районних всіх, бібліотеках, сільських бібліотеках, виставка у нас в обласному краєзнавчому музеї, виставка в Тернопільському державному архіві. Тобто, крім цього, ще в кожному районі відбудуться урочисті зібрання громадськості кожного району і концерти колективів аматорських кожного району. У п'ятницю, 2 листопада, в обласному академічному драматичному театрі відбудеться урочисте зібрання громадськості, присвячене річниці створення ЗУНР. Звітуватимуть майстри мистецтв та творчі колективи Зборівського району. Вхід вільний. Розпочнеться зібрання громадськості та концерт 2 листопада о 16-й годині. У нас досить такий вихований глядач, з такою приємністю вони приймають виступи аматорських колективів, тим більше, що багато з колективів Зборівського району будуть виступати, які вже відомі в нас в області. Це і козацький хор Зборівського коша імені Івана Богуна. Буде співати у звіті артистка Тернопільської обласної філармонії, уродженниця міста Зборів, це Оксана Малецька, відомий хор будинку культури села Мшанець, відомі такі гурти, як «Благовіст край», вокально-інструментальні ансамблі, будуть колективи «Заложець», «Зозерної», «Села Ренів», «Село Годів».